Ви дивитеся «Суспільне Херсон». Підписуйтеся на «Суспільне Херсон» у соцмережах. За минулу добу російські військові 131 раз обстріляли правобережжя Херсонщини. Повномасштабне вторгнення зустрів на контрольно-пропускному пункті в'їзду-виїзду поряд із Кримом. Зараз працює в аеророзвідці. Історія херсонського військовослужбовця. До Стусфесту долучився Херсон. Як саме та на які події чекати містянам у січні? За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 16 разів обстріляли населені пункти територіальної громади, випустили 83 снаряди. Били по Херсону, Садовому, Антонівці, Придніпровському, Інженерному та Надніпрянському. Під обстрілами російської армії були і населені пункти 5 територіальних громад Береславського району. Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по населених пунктам Зміївка, Республіканець, Червоний маяк та Милове, в результаті чого були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також приміщення магазину. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог наніс удари по населеному пункту Михайлівка. Були пошкоджені житлові будинки та приватний транспортний засіб. Також під артилерійським вогнем знаходились населений пункт Тягінка. Внаслідок російських обстрілів минулої доби є поранені та загиблі, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Під обстрілом була Береславська громада, Зміївка, Веселе, там двоє поранених. Також Херсонська громада під обстрілом була. В Садовому один чоловік поранений, сильно гатили вчора по Херсону, внаслідок чого є четверо постраждалих, на жаль, двоє з них загинуло. Це 45-річна жінка та 63-річний чоловік, які загинули внаслідок обстрілів вчорашніх серед місця Херсону. Загалом 7 людей за вчорашній день постраждали внаслідок російської агресії, двоє з них, на жаль, загинули. Загалом минулої доби російські військові 131 раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 670 снарядів з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Аеророзвідник Олег з позивним «Санта» зараз проходить службу у рідному Херсоні. У прикордонному загоні він з 2017 року. Повномасштабне вторгнення. Зустрічали тут, саме на кордоні з Кримом. Я проходив там службу КПВВ «Каланчак», «Чаплинка». Це була наша зона відповідальності. Не було якоїсь ясності, чіткості. Це треба. Ну, ми військо, ми виконуємо команди, але команди треба ще ж формувати, тому було важко. До Херсона, розповідає Олег, потрапив через кілька днів після звільнення міста. Емоції просто щастя. В це було дуже важко повірити, це не так просто вдалося. Коли ти це розумієш, що ти вдома і можеш, умовно кажучи, до себе в домівку повернутися, подивитися, як і що, ну це велика радість. На момент підриву Каховської ГЕС російськими військовими Олег разом зі своєю групою працював на Херсонщині, займались аеророзвідкою. Прийняли рішення саме спрямувати зусилля на порятунок людей, тому що ми були поруч з ними, нам не важко було спрямувати туди зусилля. А саме розвідкою займались інші екіпажі. Ми просто як відгукнулись на позов про допомогу і допомогли. Дуже стрімко прибувала вода, і ця територія між Олешками окупованими і містом Херсоном, вона була повністю під водою. Тобто це була суцільна вода. Її було дуже багато. Рівень води був по 2-3-поверхові будинки. Санта та його товариші врятували 13 людей з дачного кооперативу, який розташований між Херсоном та Олешками. Серед них і Катерина Крупич із дітьми. Вони вже були на даху фактично. От, так само дрон-розвідник побачив їх і жести, вони жестами про допомогу. І ми направили їм воду. Загалом ми зробили 4 спроби, 3 вдалих
І з останньою пляшкою води ми вже долучили записку з тим, що евакуація готується. На той час вже планувались заходи, як цих людей рятувати, тому що територія знаходиться в сірій зоні під обстрілом. І просто так їх забрати, коли стихія, вода, дуже сильна течія. Тобто ми просто підтримували їх. Коли все було готово, вирушив екіпаж. Дроном ми супроводили їх до місця, де ці люди. Вони їх забрали і повернули до міста Херсон. Санта говорить, зараз опановують більш ефективні методи боротьби з російською армією. Зараз ми перекваліфікувалися вже на більш ударні, тобто ми освоїли вже наступний рівень. Ми не тільки розвідкою займаємося, ще й уражаємо самостійно цілі. От, тому а дрони вони як одноразові, як снаряд. Звісно, було б їх більше, можливо, це ще пришвидшувало б перемогу. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Аліна прийшла на показ відеовистави «Заборонений» про Василя Стуса в артхабі в Укритті. Взагалі Василь Стус – це отой ідеальний українець, ідеологічно, на якому ми маємо всі йти у своїй голові. Дуже дякую, що зробили такий захід. Сьогодні саме дуже дякую, вражена просто неймовірно. В'ячеслав не бачив виставу наживо, тому, говорить, коли дізнався про трансляцію відеоверсії, вирішив піти. Треба, щоб найбільша кількість людей долучались до розвитку українського мистецтва і не забували наше коріння. Тому що чим краще ми знаємо минуле, тим більше ми готові до майбутнього. «Заборонений» – це спільний проєкт Херсонського та Кропивницького театрів. Автори п'єси – Артемій Кірцанов та Сергій Дзюба, режисер – Сергій Павлюк. Прем'єра відбулась у червні 2023-го. Нам дуже приємно, що от колись, дуже давно, саме в Херсоні народилась ідея виставу зробити за матеріалом «Забороненого». Тоді вже був знятий фільм, ви знаєте цю історію. Ми попросили Кірсанова і Дзюбу, щоб вони написали п'єсу. П'єсу написали, і от так сталося, що ми під час війни ми випустили разом з театром «Корифеєм» спільний проєкт «Заборонений». У Херсоні для показу вистави наживо наразі немає технічних можливостей, тому підготували відеоверсію, каже книга. Подія пройшла у межах Стусфесту. Він розпочався 6 січня та триватиме до кінця місяця. Фестиваль стартував одночасно у Херсоні та Києві. У столиці показали виставу театральної спільноти DSP «Стусанина», а також їхню спільну з DAC-тріо-програму «Стус немилосердно». Протягом січня до програми фестивалю долучатимуться інші міста. Заплановані заходи у Черкасах, Львові, Хмельницькому. Культурні події відбуваються і за кордоном, розповів організатор Алекс Боровенський. Я дуже сподіваюся, що і Миколаїв долучиться, і Запоріжжя ми введемо перемогу. Не коротше, вся Україна буде охоплена Стус. Стусманії. Отаке. Крім цього, фестиваль вже вийшов за кордони. За цей короткий проміжок він вийшов за кордони України. І наразі Стус події відбуваються в Естонії, у Франції, в Великобританії, в Лондоні і в США, в Чикаго. І знову таки ведемо перемовини з іншими країнами. Ми хочемо, щоб слово Василя Стуса, його постать була відома іноземцям. Також у межах фестивалю діє проєкт «Стус Інтернейшнл». Іноземці перекладають і читають вірші Василя Стуса. За словами організаторів, завдяки ініціативі вперше рядки поета були перекладені арабською. Створено фільм із віршами німецькою. У рамках іншого відеопроєкту «Рядовий Стус» вірші поета читають українські військові. Терпи, ніхто тебе з неволі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій. І стрій, допоки скону, допоки світло й сонця. Стій, стій. Ми з одного боку згадуємо і тримаємо зв'язок з хлопцями і дівчатами, які воюють за нашу країну і за нас усіх на передовій. А з другого боку, ми нагадуємо їм і собі, за що ми таки воюємо. Показ вистави «Стусанина» запланований і у Херсоні, розказав організатор фестивалю. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.